Всем привет, друзья! Меня зовут Денис Васильев, и это очередной эфир подкаста «Неправильного девопса». Тему сегодняшней, сегодняшнего разговора про жизненный баланс я замечу, что мы выходим в пятницу в обеденный перерыв. И это прям по правилам work-life balance. Поэтому советуют избегать от фейкового переключения контекстов. То есть, типа... Сейчас я почитаю телегу, посмотрю ТикТок и вот я отдохнул, такое как бы не проходит. Я рекомендую гулять в перерывах на свежем воздухе, слушать подкасты и переключаться реально. Хотел бы я, конечно, рассказать про баланс в моей жизни, но, скорее всего, у меня больше это похоже на перекосы. То есть я могу с головой впадать в работу, там сутками что-то кодить, ковырять, могу на все забить и заниматься чем-то интересным. И, наверное, так я освобождаюсь от выгорания. В этом эпизоде я предложу вам историю, как мы с нашим гостем выживали в Enterprise в режиме 9.18. Возможен ли воркейшн в пандемию? Uh, как наладить жизненный баланс, как тормозить лосей на дороге. И все это с uh, Александром uh, Рыбачком, uh, безопасник DevOps, uh, head of CICD Automation, патрон проекта Зупины лося. Привет, Саня. Привет. Да, uh, тебе удобнее украинскую. Так, я це одна з моїх теж громадянських позицій. Я розмовляю українською в принципі достатньо давно і е, щодня покращую. За це дуже велика подяка, тому що в нас не так багато ефірів українською. Я буду в перемешку, тому що акцент, okay. Okay. акценту тільки що узнав. Ти читав рэп, у тебе музикальна школа в беграунді. Розкажи е, та так, майже так. Дійсно, я закінчив музикальну школу. Це було вже так років 20 назад. Мабуть, клас гітара. У мене, в принципі, в сім'ї дід був достатньо відомим наладчиком музичних інструментів, він налаштовував на От, тому якось воно так склалося. А насправді реп я не, не, не читав. Я просто в мене були друзі колись давно в юнацтві, котрі займалися цим. Я просто так, як я займався ще і радіоелектронікою, і потім комп'ютерами, я цікавився, так як музика, це все весь бекграунд, зібрався. Коли не було комп'ютера, я робив, ну, ну, складав підсилювачі, електронні схеми. У ну, мене є, і освіта є відповідна. І тому вже коли, коли з'явився комп'ютер, то ми просто, я просто сказав, що хлопці, давайте записуватись. У нас був простий простий мікрофон маленький, там я його спаяв, це всі ну, роз'єми відповідні. Стандартні програми, типу Audition. І все. І, ну, Робили таке, ну це був домашній звукозапис, чисто для такого внутрішнього споживання, але ну було таке, так. Ну, це могло перерости в реальне майбутнє, могло так. Але в принципі, я завжди розглядав це як хобі більше. А таку професійну діяльність спочатку, коли з дитинства мріяв бути більше радіоелектронщиком, тобто конструювати схеми, якісь пристрої. Але згодом я зрозумів, що в нас на жаль в країні трошечки з цим ну ти сам розумієш, не сильно розвинено, тому я якось воно само собою прийшло в комп'ютери. Хоча, в принципі, якщо так подумати, і з дитинства теж я і комп'ютерами. У мене був поїзд, наш київський який мені подарували колись давно. І це завдяки йому, це ще я до біос, такі речі, це все теж було. Воно ну, потім вже трансформувалося в те, що є зараз. Ну насправді лайфсел це не було не перший досвід щодо, ну, починаючи там з радіоелектроніки, мабуть, ще тоді, знаєш, на в такі юнацькі і більш шкільні роки ти не сильно задумуєшся там про те, що там певну кількість заробляти. Найбільше мені більше не завжди цікавило, чи ну, займатися чимось цікавим. Тобто, коли ти. Сам процес він дає задоволення. Да? Тут всі, в принципі, люди. Інженери не інженери, всі кажуть одне, що якщо ти займаєшся чимось тим, що тобі подобається, то ти не працюєш, ти просто кайфуєш від цього. От тому просто я зрозумів, що саме конкретно того, що я хочу, я ну, не знайдусь. Треба десь, наприклад, переїжджати. Хоча таких планів в мене не було. Тоді, ну це, скажімо так, брак може якогось світогляду був на той час, але менше з тим щодо інтерпрайзу лайфа, ну це була моя третя робота. Починав я свою кар'єру, мабуть, як багато хто, це NK, support, от просто. От. Ну і згодом я зрозумів, що це занадто для мене нудно. І от хочеться більш такого робити. Тому я, я приїхав в Київ. Це було 10 років назад, Спочатку я потрапив у картилеком на адміністра... ну, Юнікс адміністратор, щось типу такого. І там просто теж, коли вже настало питання змінювати, то, відповідно, пошук вакансій привів мене до лайф. Але спочатку я е, мав співбесіду на Юнікс адмінпозицію, але дещо мені тоді скіли не дозволяли, і мені запропонували позицію аналітика з АІТ секюріті аналіст. І щоб просто, ну, чим був плюс в моєму випадку, щоб був бекграунд в unix системах. Тобто була позиція вимагала мати певний експіріанс в unix системах і наладжувати процеси за контролю, сканом і аналітичною роботою ну, вразливості цих систем, Ну, enterprise чисто корпоративної інфраструктури. В телекомі, так, да? всі починають з саппорта. Можливо, не скажу точно. Скоріше це більш така стандартна тема саме адміна. Там може да, ті девопси, котрі вийшли з адміна. Це скоріше більш таке common case. А в телекомі я знаю багато хто йде саме з профільної освіти. Наприклад, КПІ там е, я, наприклад, навчався вже ДТУ, Житомирський теж пол політехнічний, ну, державний технологічний університет. Зараз він і в мене якраз е, спеціальність технології та засоби телекомунікації. Тобто, це радіоелектроніка і комп'ютери там ну, змішане було. І саме з таких от, е, спеціальностей більше в телеком ходять. Але е, ти сам знаєш, що в телеком він достатньо обмежено. Е, ну, обмежений ринок, обмежений Коло, скажімо так, не то що можливостей, а зайнятості. Тобто, наприклад, ми були з тобою в ІТ при телекомі, да? тобто це вже common з іншим ринком, да? а саме конкретно телеком, ти те, радіомережі, це воно достатньо обмежено. Тобто там е ти не будеш, наприклад, придумувати якісь нові раді теле радіосистеми, наприклад, те, що навчає в тому ж університеті. Ти просто використовуєш уже куплені вендери, ти просто налаштовуєш його в певних знань. Тобто там налаштування антенн в плані. Е там е кут нахилу там и, и так далее. Юстировка, да. Слушай, ну, как я услышал, ты, наверное, живой пример свичинга с админов в DevOps. Можливо, я думаю, да. Я знаю по примерам, как мы сейчас, вот, например, набираем в контору, как мы проводим собеседование, скрины. адмінам на сьогодні не так легко свічнутися на DevOps, тому що цієї практики, особенно в телекомі, по розробці. Як у тебе це вийшло? Я би сказав, це більше самосвіта, це бажання і мотивація. Тобто я поставив собі за мету, що я хочу зрозуміти цю о, і технології, і методології, і так далі. і так далі. Тобто, я поставив собі за мету просто ну, перше, що я почав вивчати якісь ну, відповідно, профільні статті, можливо, деякі подкасти, там, блоги, і так далі. І так далі, і просто почав використовувати. Наприклад, там на той момент я працював в одній компанії. Більше в мене була така адмінська робота, теж ну були якісь DevOps-процеси, але занадто такі прості. І я тоді почав, наприклад, цікавитись контейнеризацією. Наприклад, Кубернетис ще тоді, ну це буквально десь було років п'ять назад. Тоді Кубернетис більш-менш почав уже вистрілювати. Там перші версії були один ну, 1.0, там 1.1, щось такого плану. І ем, мені сталося цікаво достатньо. Воно ну зацікавило, тому що, по-перше, я був завжди зацікавлений автоматизацією. Це ще, якщо повертаючись до того, що я казав в радіоелектроніці в дитинстві, я більше любив займатися саме цифровою електронікою, тому що мені подобалося автоматизувати якісь речі. Тобто щось автоматично працює, якісь паттерни, там, якісь логічні зв'язки і так далі. Я робив багато. На той час таких домашніх інноваційних речей, котрі, ну там, наприклад, у мене була приставка Sega, я робив для неї типу memory card, Хоча там була можливість в картриджах йшли такі ну, старі ці рамки пам'яті з батарейкою, але були піра... багато піратських картриджів, де їх просто вирізали. І тому ти граєш, наприклад, і ти не можеш зберегтися. І мені прийшла ідея, я вивчив повністю всю схему і зробив просто такий адаптер, да, от з такого плану. Тобто я люблю такі штуки, і тому саме сі-сіді, принцип автоматизації, да, він мені близький да, там, з електроніки, якщо так сказати. І тому мені це цікавило. Я от цікавився і Просто коли я на той момент в компанії запропонував, давайте заімпровуємо наші процеси. Та ну мені сказали, та типу він працює, не чіпає такого плану. Тоді я зрозумів, що треба йти далі. и уже, скажем так, импровить свои скиллы. Слушай, отличный кейс для начинающих девопсов, для свитчеров, потому что много мы об этом говорим, а вот тут просто реальный кейс. Хорошо, возвращаясь к балансу, как мы выживали в лайфселл? Я вот, для меня это всегда было чем-то прям жутким. С 9 до 18 нужно было сидеть а, на стуле даже, а, в, когда нет работы, то есть ну, ты должен находиться. То есть я вот, что я помню из, значит, у нас были а, система учета времени, карточки, у нас был даже application где-то на корпоративном сайте, где ты мог видеть, сколько ты провел времени в офисе. Цікаво, я еще не застал тебя, ты уже в lifesale працевал, а я еще не, Ого. я такого не помню. Вот оно, видишь, какая тема. Прикол. Я тебе скажу, что даже менеджерам приходила табличка в за какой-то период, что э, вот кто куда ходил и так далее. То есть у нас даже были такие как бы разговоры. И вот э, исходя из этого, как ты считаешь, э, когда в 18 вечера уже в офисе никого нет, это является какой-то мотивацией к э, work-life балансу или нет? То есть... А, ну, звичайно, я вважаю, взагалі це достатньо, достатньо вже застарілі методи. От я тобі скажу, що з моєї практики ну не знаю, як було в лейселі, щойно я дізнався. Можливо, було в лайфі, я про котаку не чув. Ну, менеджер не казав, не згадував. Ну, було точно, що треба було там о дев'ятій, там шостій. Ну, плюс-мінус пів години можна було там в принципі, домовитись. Так, але я тобі скажу, з тої практики, що в мене є, це ще не найгірший варіант. Чому? Тому що, в принципі, в мене була робота, в мене була ну, якась певна там, мотивація, зацікавленість. Тобто я був постійно зайнятий так, і, і це нормально. А, наприклад, одні з перших робіт це тоді, коли ти сидиш просто, втичеш в, в, ну, маєш втичити там в одну якусь крапку на стіні, тому що в тебе немає ні інтернету, тобі не дозволений, тому що там служба безпеки не дозволяє. Ну, тобто, такі достатньо неправильно, це, м'яко кажучи, неправильно вибудовані процеси, де тобі просто забороняють будь-що робити, але при, при цьому ти маєш чекати, що хтось прийде, Ой, у мене, мене мишка не працює, в мене там клавіатура не працює. Да? І швидко від цього просто втомлюєшся. Ну, відповідно, не гаючи часу, я просто брав з собою купу літератури. І е, читав, наприклад, про Linux, там, про системи, про адміністрування. І тоді просто, ну, використовуючи цей вільний час, я тоді на своєму старому домашньому комп'ютері просто побудував linux сервер з різними там, ну, це був домашній роутер, на ньому були там веб сервер ну, Тобто я просто ставив якісь компоненти, я їх вивчав відповідно сам просто для себе. Як вони налаштовуються, як вони працюють, тобто, там, NAT, на IPTables, DNS, ну, такі за... прості. Початкові штуки, скажімо так, адмінські, але це дало свої результати. Коли ти зрозумів, що крім роботи є ще звичайна життя? Тоді, коли я вчився ще, тобто, в мене були, було багато і достатньо часу. на... По-перше, я займався і самоосвітою, тобто, те ж саме професійна література там, практика самостійна, і е, я ще займався музикою. Музикою в плані я створював, робив вечірки. Тоді ще, коли я був в Житомирі, От, діджеїв на них, так, у нас були тематичні свої такі ком'юніті, вечірки. Тобто, це було достатньо. Це було таке хобі, котрим я захоплювався. Воно, в принципі, займало достатньо багато мого вільного часу. От, от, коли вже почалася робота, то в принципі, ну, цим я перестав, припинив займатися там, я вже почав більше розвиватися професійно, тобто використовувати максимально. Ну, вже потім пізніше з'явилася сім'я, діти, то з цим вже складніше, звичайно. Тобто, ти вже іноді хочеш багато чого там згадати, наприклад, ой, хотілося б це зробити, ціле це. Навіть і радіоелектронікою я дуже давно не займався, але хотілося просто, от буває, іноді хочеться щось зробити. Але це потребує достатньо. Там, ну, це не можна сісти там, наприклад, 5-10 хвилин, як кава-брейк. Да? Ти не зробиш цього, тому що тобі треба вивчити якесь питання, наприклад, тобі треба підготуватися. Ну, тобто це може зайняти декілька там, годин. От, а коли там буває так, що ну, в Києві відповідно ще достатньо багато часу це дорога займає. Ну, наприклад, якщо ти входиш в офіс, я, наприклад, ходжу в офіс. У нас зараз на період карантину вільний графік, хоча, в принципі, у компанії більше бачення до офісного режиму. В цьому є суперечки, ну особисто мені, в принципі, це не страшно, тому що я не знаю, не можу працювати вдома довго. Тобто один-два дня максимум, але я відчуваю просто таке ну, в собі лінивця такого. Знаєш, тобто вже більше поспати, там полежати, і ти, ну, виходить, треба там, ти встаєш і одрежеш одразу за комп'ютером, там, там кухня поруч, да? а тут ти, наприклад, хоча б збираєшся, виходиш, ходиш там по місту, дещо бачиш. Тобто, вже якась зміна, по перше, картинки, по друге, ти там ходиш. Ну, кожному своє просто. Та кажу, конкретно за своє. І тому, відповідно, ця частина теж займає дорога. От і е, ну, зараз по часам, наприклад, робочим є якась певна відповідна прив'язка до е, тайм-слотів, скажімо так. Але якщо тобі треба, наприклад, піти раніше, ти це запросто можна зробити. Тобто ти або домовляєшся з менеджером, або там просто використовуєш свій час, ти дивишся, що в тебе, якщо мітинги, не мітинги, там або певні таски, задачі. Тобто, в цим проблем мене немає. От, і, але знову ж таки, діти це школа, садочки, там, питання вдома, якісь а там пограйся зі мною, а почитай мені. Там, ну, таке от. І тому доводиться якось просто балансувати між цим, виділяти якийсь певний час. І ще важливо друга половинка. Ум якщо, наприклад, дружина вона може зрозуміти, наприклад, є якісь бажання, на да? ти хочеш чимось зайнятися, або в тебе, наприклад, з тими вже там зупинилася, да вона знає прекрасно про цей проект, знає для заради для чого він робиться, і ми з нею можемо спокійно домовитися. Наприклад, вона з дітьми там. А наступного дня їй треба буде кудись піти, і я можу спокійно з дітьми посидіти. Тобто, це достатньо стандартний кейс, як на мене. Тобто воно так і має працювати. Ну, я тебе скажу, что да, у, у второй половины тоже у нее своя есть тема, и по своему балансу и так далее, у них есть много дел, которые они хотели бы, кроме мамских, выполнять. И вот если ты зацепил уже тему по детям, у тебя двое. Так, да, ну, у да. меня трое. И, соответственно, у нас есть такие мини-детские сады в доме. И многие, когда говорят про. Work-life баланс имеет в виду, отождествляют это с тайм-менеджментом. То uh -huh. есть достаточно распределить время между работой, спортзалом и домом, и вот уже, как бы, какой-то баланс. Но на самом деле, насколько мне удалось с этим всем ознакомиться, здесь идет речь о эффективности на работе умение фокусироваться на важных вещах, выделять правильно время, ментальное физическое здоровье и что мне еще понравилось это эффект присутствия, то есть ты должен максимально а, предоставлять возможность а, своего присутствия, да ощущения твоего присутствия на работе, то есть тебя немало мало, не много, ты столько столько нужен с детьми, с женой там и своему хобби и Вот, описывая все это дело, мне пришла вот такая следующая мысль, что мы, например, мы в IT, да, у нас удаленная может быть работа, мы более мобильные, гибкие и так далее. Но в большинстве своем же люди, которые не могут сбалансировать свою жизнь, они не за. хорошей жизни это не могут сделать. А все-таки, как ты говорил, два часа минимум или три на работу мы добираемся, маршрутки, какая-то работа, в лучшем случае она интересная, в худшем случае она вынужденная. Дальше нужно еще домой что-то, некоторые работают на, не, на нескольких работах. Твоя гражданская позиция, у нас столько времени мы живем в таком, что у нас есть и волонтерство, и митинги, и все что угодно. Как вот э, в такой среде обычному человеку возможно да, это все сбалансировать? Вот твои мысли по этому поводу. Е, ну, Перше, ти правильно сказав, це тайм-менеджмент. Я тобі скажу чесно, що в мене з цим теж біда. Я от е, задумувався буквально нещодавно, знайшов е, чисто випадково там курс, деякий тайм-менеджмент, я хочу взяти його пройти. Не буду конкретно казати, бо не пам'ятаю назву, але не суть. От. Е, чому? Тому що хочу дійсно заімпровувати. Мене часто буває, я знаю, точно в мене є проблема це прокрастинація. І це у багатьох проблемах. Тобто, це от е, вже два. Тобто, перше, це правильний тайм-менеджмент, друге, це. Треба боротися із прокрастинацією. Прокрастинація може бути, це звичайно, наприклад, от як ти казав, це відволіктися на месенджери, на соцмережі. Потім, наприклад, в мене є. От, я думаю, у багатьох таке є, те, коли ти бачиш там, щоденна там, розсилка якихось дайджестів, наприклад, да, там, Medium або ще щось, і ти відкрив, о, потім почитаю, відкрив потім. І в результаті набирається купа вкладок, ти такий, блін, а коли його це все читати? І з цим треба боротися. Я борюся особисто, я просто намагаюся виділити оці 5-10 хвилин для того, щоб почитати там дві три статті, ну дивлячись, наскільки вони великі, і наскільки матеріал потребує, наприклад, якогось там навантаження розумового. Да? Наприклад, якщо це якийсь гайд, там чим сервіс mesh один відрізняється від іншого, то тут треба там, більш так чітко продивитися конкретно якісь відмінності. Там, технічні моменти, Да? якщо це якась там стаття, наприклад, про self-management або там, розвиток особисті, то в принципі це більш легко читається. Тобто немає якихось технічних термінів, котрі треба там. А, ось. І, ну, відповідно, це залежить в більшій мірі, мабуть, від, якщо на роботі, то це залежить від того, де ви працюєте, що у вас за проект, які у вас стосунки з менеджером. Тому що є роботи, де у вас. Ну, 100% там, навіть 120% завантаженість, особливо, якщо ви там, сайт Reliability інженер, коли у вас там горить все, вам треба бігом -біг бігти, то в цьому випадку це дуже важко. Я знаю це. Якщо у вас більш така робота, якась research and development, я б сказав би більше. Да? Наприклад, от ви просто розробляєте якісь системи автоматизації, там. тобто у вас немає якоїсь хайлот інфраструктури, за яку ви маєте відповідати, там, якщо щось, не дай Бог, станеться. То в принципі тут можна балансувати. У вас є таски, якщо ви працюєте, наприклад, по скраму, це взагалі простіше. Тобто є певний там, проміжок часу, за котрий тобі треба зробити роботу. І ти можеш її планувати сам, ти зробиш її сьогодні, ти зробиш її завтра, або пізніше, або там раніше. От. І відповідно, якщо в тебе ти зробив щось раніше, або запланував пізніше, ти можеш виділити там, декілька годин, щоб зробити там, те, що ти хочеш. Вот. Ну, монотаксы портуют. В Lifecell мы а, переключались конкретно. Мы спускались на первый этаж в спортзал и играли, рубились в теннис, в попарно. Мы могли несколько часов там а, проводить и так далее. Но и, еще один вариант вот у ребят был. А, ты куришь, кстати говоря? Да. Но ну, вот есть ребята, которые курят. Вот курилка. Это ж такой свитчинг. То есть ребята выходят... А, покурить, они обсуждают все, что угодно, независимо от работы и так далее. То есть, и Um, так, я знаю. Я не не палю, але принаймні іноді виходжу от навіть зараз на е, поточній роботі. З нам ну, мене бувають кличуть там, пішли. У нас є там тераска, така невеличка балкончик, типу в офісі. Тому буває залюбки, виходжу і просто побалакати. Да, наприклад, це дійсно окей. І теж практикую ще в лайфселі лайф як ми тоді практикували з колегами і зараз практикуємо, особливо влітку. Е, просто пройтися. Після обіду просто піти там погуляти навколо, десь по місту, ну недалеко, скажімо так, десь е, мінімум 30 там до години виходить і це дуже ок. По-перше, це фізичні, а, ти ходиш, ти вже рухаєшся, ти не сидиш там, наприклад. От а по-друге, це дійсно контекст свідчень. Тобто ти не навантажуєш свою голову нічим, ти просто спілкуєшся, ти ходиш і дивишся, і все. Навіть один. Я бываю иногда, когда сейчас в офис ходит очень мало людей, там, я могу один выйти, просто походить в наушниках, можно послушать або аудиокнигу, або музыку, або, ну что за Люди уходили, например, 2-3 недели, если у них получалось, в отпуск. Они обязательно куда-то уезжали, далеко, ярко, и проводили время просто с отрывом. То есть я понимаю, что э, накапливался отпуск, и они вот по максимуму э, его э, использовали, но нередки случаи, когда человек после такого отпуска, возвращаясь в, в компанию обратно, либо увольняется, либо для него это такой стресс. То есть, и я понимаю, что а, даже если ты уходишь в какой-то долгий отпуск и далеко куда-то уезжаешь, это все-таки не баланс, то есть не до конца баланс, то есть ты не до конца переключаешься. Вот этот есть детокс, гаджет детокс, да, то есть... Да, то тобто це один із э, варіантів, який обязательно потрібно Э, Емоції отримати, відключатися від от роботи. но потім як вернуться в е, от, от в тому -то і проблема, мабуть. Я тобі скажу чесно, я детокс не пробував, але мені здається, що в принципі, в принципі це стресово. Тобто ти спочатку там в виробляєш собі залежність, потім ти різко себе відрубиш, і потім в тебе починається ломка. Це так само, як, наприклад, кидати палити. Да? Ти купалиш, палиш, палиш, різко кидаєш і, і щось не так. Да? Е, рекомендують по всі за всіма рекомендаціями е, саме зменшувати, поступово зменшувати. Да? В принципі, в мене це вийшло майже одразу, але я до того зменшував. В принципі, Я, якщо так чесно казати, тобто в мене не було такої звички, що я там щодня попався цигарок. Ні, от, тому якось воно мене пройшло просто. От. Але з тими ж гаджетами, наприклад, я особисто я пам'ятаю, в мене була дуже така, ну, те, що теж, залежність саме конкретно від. Гаджетів, і там соцмереж. Але ти сам знаєш, що в нашій країні події з 2014 року різні, тому у мене була залежність від інформації. Тобто я постійно споживав багато інформації, що відбувається, що там там. Тобто такий в мене був критичне, таке занадто критичне мислення до всього. І потім з, пев... з часом воно в принципі все ну, трошки заспокоїлося. Не те, що я скажу, що там я не цікавлюся, але принаймні в мене немає вже такого, що я там просто от, Ну, кожну хвилину, кожну секунду. Так, да? от, плюс зараз ти сам бачиш, все трансформується більше в Телеграм, тому зараз ти просто, наприклад, відкрив Телеграм, прочитав, там закрив, немає такого. Що ти просто, от... Я запомічаю, що в мене буває таке, там, ти відкриєш інстаграм, Фейсбук і просто починаєш скролити. Таке, знаєш, тупе скролення. І ти... Е... Такий стоп вистачить, та закриваєш його. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що треба поступово от якраз от ловити собі на ці, якщо таке є, ловити на ці думці, що треба просто от його менше його відкривати. Або, наприклад, коли повністю там ти там, ввечері прийшов додому, ти вже там, наприклад, діти сплять там, все можеш відкрити, подивитися, там повідомлення, там може щось цікаве, да, якісь підписки, там може є якісь не обов'язково там не знаю блогери, да, просто якісь інформаційні штуки. Ти можеш почитати. От, наприклад, я в Фейсбуці собі відфільтрував. Стрічку так, що в мене тільки там якісь цікаві підписки, котрі мені там може бути професійні, може бути просто якісь інформаційні. Тобто головне вчасно себе зупиняти, просто там максимум 5 хвилин і тупо закривати, все. Ты сказал, при, пришел домой, а дети уже спят. Не, не, мало на вазе, когда ты уже пришел, ты в дома, и уже дети спят. То есть, ну это плохо, на самом деле, когда ты приходишь до дома, а дети уже спят, садись на отделение. Это вопрос. Как не допускать такого? То есть, как делать, чтобы детям уделять, они же в разном возрасте требуют максимального внимания. Как не упустить? Этот момент. Е, ну, по-перше, по якщо це робота, то, мабуть, треба, не знаю, чи змінювати роботу, чи змінювати графік, наприклад, якщо це можливо. Да? Тому що якщо. Ти працюєш там до там 8-ї вона у мене була така робота насправді. І ну, Там просто графік був з USA і відповідно пізніше в Київському. І я себе зловив на думці, що дійсно я приходжу додому і вже всі сплять. І це ну, погано. Ти просто реально можеш пропустити, як твоя дитина подоросліша, і все. Тому треба щось змінювати в цьому. На, о, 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 о. І якщо це не робота, наприклад, а хобі або там ще щось, то відповідно треба значить, виставити приоритету. Ріте, що для тебе важливіше, там, або хобі, або сім'я, або робота. Тобто, ну пріоритетність. Тобто, що на першому плані? На першому плані, ну, в принципі, я вважаю, що має бути сім'я. Але робота має бути досить поряд. Чому? Тому що, якщо в тебе не буде, ну може не, не робота, як така, наприклад, ходити там в офіс, да, але принаймні джерело доходу. Тобто, джерело доходу для того, щоб забезпечувати свою сім'ю. тобто це Таке, воно невід'ємне один від одного. Бо просто якщо ти не можеш забезпечити сім'ю, то мені здається, що не треба було її заводити. Треба було подумати. Це такий момент, може звучати так якось трохи дивно, але насправді це правда. Тобто ти береш на себе якесь певне, певне зобов'язання, потім не можеш його тягнути. Для чого? Щоб потім вигорити? Ну, я тебе скажу, да. У мене було і в опиті інтерпрайс, і больші телекоми, і стартапи, і. Тут как раз момент такой: я погружался просто с головой, я нырял, и иногда бывало, что я ненавидел, что утро уже настало, потому что у меня столько было работы, я был увлечен, но сейчас я понимаю, что оно того не стоит. Во-первых. А во-вторых, есть такие как бы случаи, когда оправдывают, вот ты говоришь, источник дохода этим оправдывают. свою занятость и не стремятся в семью, либо приходят позже. Есть такая проблема, когда дети, детям объясняют, что папа на работе, то есть в меньше времени и так далее. Вот есть как ты считаешь, вот есть ли какое-то, вот, не знаю, для себя правило или какой-то ответ, чтобы все таки этого избежать? Потому что дети, они растут очень быстро, и, соответственно, можно действительно не успеть Заметить, как вони, а заміть, як вони вже виросли. Ти відчуваєш, що ти повністю зайнятий там до ранку, то тобі треба дійсно щось змінювати. Тому що, ну якщо навіть ти отримуєш кайф від цього ти твій хобі, то. Ти просто ну, жертвуєш тим, ну, сім'єю, по суті. Да? Тобто твої діти просто зростають без тебе. От. У мене буває, наприклад, коли я вдома там залишається працювати, да? І, наприклад, хтось із... ну, от було нещодавно, був локдаун, школа не працювала, дитина там, вдома, онлайн-школа, або, ну, або двоє одразу, там, один садочку, один в школі. І ти сидиш, працюєш, а до тебе приходить дитина з своїми питаннями, там, наприклад, щось хочеш там, зробити, а ти кажеш, я не можу зараз. У мене там або мітинга, бо то ну, просто не може я на роботі. Да? Він наче розуміє, що на роботі, але все одно це дитина, йому важко це зрозуміти, що це речі, котрі ну, ну, якби хотів, може, ти міг би, але ну, є якісь певні зобов'язання, теж, котрі ти можеш виконувати. Да, ти можеш, в принципі, да, насправді, скіпнути, я не можу на мітинг, але ж ми всі розуміємо, що це наслідки. Тобто ти будеш менше перформати на роботі, це може відобратися на твоїй кар'єрі, на, на твоїй зарплаті, на бонусах, або що там ще є. Тому, тому тут треба, в принципі, просто. Або ви, мені здається, якщо це неминуче, ти не можеш нічого змінити, наприклад, такий проект, у тебе. Ну, от, от буває такі, да, не можемо засуджувати. А, мені здається, що треба просто домовлятися з сім'єю. Тобто з нею треба поговорити, сказати, от таке становище. Там, я от вимушений, да, я щоб в тебе було все найкраще, наприклад, там. в тебе є найкраща там, школа, там. в тебе є найкращі, там, іграшки, ще якісь речі, ну, тобто такого плану. І можливо, з часом це буде зрозуміло а, дитині, для чого це робиться. Хоча в, теоретично це не зовсім правильно. Тобто ти все одно жертвуєш часом, котрий спливає, на жаль. А якщо говорити про варкейшн, это це коли ти работаєш. Путешествиях был ли у тебя такой опыт? Рассматривал ли ты вообще возможность такого? Уїхати і працювати в движенні? Не було точно досвіду. Чесно кажучи, думав про це. Ніколи не, не доходило до того, щоб зриватися і це зробити. Ну, По-перше, тому що я кажу, в той компанії, то що я працюю зараз, це не зовсім можна реалізувати. Можна це зробити в певний якийсь проміжок часу, да? наприклад, там, на, на, на декілька тижнів, наприклад, да? поки карантин, там, поки локдаун, там, Не є зобов'язанням ходити в офіс. Ну, Мінімально. Ну, в принципі, я робив так на відпочинках. тобто Я брав там, певні там, дні відпустки і просто брав з собою ноутбук там, і міг працювати. Тобто, да, такі були. Але, в принципі, я скажу так, що а, якщо ти плануєш відпустку, особливо з сім'єю, то краще брати відпустку, чим брати працювати, тому що ти не приділяєш увагу ні сім'ї і нормально теж тобі, ну, ти, ти не вмикаєшся. Тобто контекст, переключання контексту, воно мені здається. Це більше шкодить. Ну, залежить, звичайно, від того, що ти робиш, але от конкретно в мене буває, ну, ти намагаєшся сконцентруватися, а тебе відволікають, наприклад. От, ну, тому краще все-таки розрізняти. Якщо ти їдеш на відпочинок, то краще брати відпочинок. Якщо у тебе там full remote робота, то мені здається, тут взагалі немає ніяких обмежень. Тобто, Будь ласка, їдь. А навіть по Києву просто можна навіть на набережній. Особо Зараз не поїздиш, є. правда? Ну, походи, так. Да. Ну, не, маю на увазі просто щоб сісти на свіжому. Я знаю, що у нас минулого року де деякі працівники з Межигір'я працювали. Наприклад, ми вмикаємось там на стендап, чую, там пташки співають. Я кажу: О, привіт, а ти де? А, ти де? а я в Межигір'ї. Нормально. Да, да. Прикольно, природа, класно. А от вот эта фотка на, на заставці це таймс Square. Е, здається, так не то що не пам'ятаю. Це я знаю точно, що це будівля фондової біржі Е, Чому моя там фотка? Це минулого року, точніше цього року. Здається, в лютому наша компанія виходила на IPO. Компанія Плейтіка. Е, і це було у нас таке, як міні-свято в компанії. І перед цим е, всім бажаючим запропонували е, ну, компанія міжнародна е, відправити фотографії, які будуть там, виходить з будівлі великий екран. І перед початком презентації були всі фотографії всіх е, тих, хто надсилав. Вони просто як слайд-шоу, вони перемикалися. Ми спочатку ну, багато хто думав, що це, та це мабуть, просто ну, синій екран, цей, е, е, як він називає. зеленые, точнее, хромаки. О, и, и, и ты типа наклали. але есть э, сайт Nasdaq, здається, і и там я видео, там камера стоит, якраз как раз вот все ракурсу, и она показывала в реальном часе, там действительно были эти фотографии. Супер, да. Ну это выглядит прикольно, да, очень. Я поэтому и спросил, что по штатам, но ты говорил, что в Канаде, да, ты был в Канаде так два раза. Да, Ну, в Нью-Йорк не, не не, попадал. Нет. Uh, мне мне что uh, интересно, почему я про Нью-Йорк говорил, uh, это город просто сумасшедшая энергия. То есть то, что происходит в Киеве в самый пик, угу. это пробка, на самом деле. А вот uh, Нью-Йорк это сумасшедшее движение. И вот мне интересно как раз было ощущение, uh, которое я uh, получил, Я был несколько раз, это тебя просто переполняет энергией. И как балансировать в этом? Ну, мы видим, да, что они делают. У них есть много йоги, они mm -hmm. много бегают, у них в день начинается чуть ли не в 5 часов утра и так далее, для того, чтобы успеть все. Mm -hmm. Знаменитый yeah. Кейси Нэнстед, в 5 часов подъем проверка всех соцсетей, да, начинается какая-то работа, дальше бег, соответственно, потом добирается до работы, возвращается обязательно там с 7 до 10 время проводит с семьей и обязательно в 11 часов спать, потому что в 5 часов вставать, то есть вот такой вот как бы режим. А какой у тебя режим? От ти, до речі, згадав про американців. Ну, я маю на увазі США. Я був в Монреалі, це ти сам знаєш буквально там 100 кілометрів Нью-Йорк, якраз. Тобто, Монреаль, це як така міні-Нью-Йорк, як кажуть. там, в принципі, Ну там ритм не здається мені таким прям жахливим, як Нью-Йорку. Але щодо ж життя в США, ну конкретно такого ритму. Я пам'ятаю, коли я працював з американською компанією, там Каліфорніс Каліфорнійці. То мені теж дивувало мене, що за їхнім часом 7 ранку, сьом ранку, вони вже всі в офісах. Я такий, блін, а коли ж вони живуть? <сум> я сам людина, яка любить поспати. В принципі, я більш ну, з дитинства це сказав, бо в мене більш такий піоритм сови. Я пам'ятаю, піднятися в школу це був ще той челендж. Плюс зробити, наприклад, уроки після школи, це теж для мене ну куди це світло, треба йти гуляти. Настає вечір, я де уроки, і я так буваю до 12, до часу, ну, о осьомій там або о шостій підйом. І все. І це от таке, от зараз, звичайно, я вже ну так прямо до ночі не сиджу, але. В такому ритмі, да, іноді буває. ну, е Добре, коли в тебе є е зранку ну, на, на твоїй роботі, коли є гнучкий більш графік, тобі не треба там чітко в восьмій або чітко о там, не хвилиною пізніше, ти можеш прийти і, і на 10, і 10, 30, 11. Ну, це немає проблем, в принципі, цього. тому, якби, Зараз в мене е в основному підйом о ну, це будильник сьомий, там ще, відповідно, можна долежати, доспати, там ще відкрити, там, наприклад, щось теж подивитися хвилиночок 5. А, Чому рано? Тому що школа у дитини до дев'ятої ранку треба завести школу, і я йду одразу в офіс. От Як коли була школа онлайн вдома, то в принципі, я вже міг собі дозволити, там, наприклад, поспати довше. А, чому я, наприклад, не лягаю спати в 11, як ти розказував цей ритм? А, тому що десь о 10 в кращому випадку вдається тільки вкласти дітей спати. А який возраст у тебе там? В 8,5. Вот. А ще життя є з дружиною, наприклад. Там. Подивитись щось може, можливо, поговорити щось. Тобто година, ти не встигнеш просто за годину. Тому зазвичай виходить відбій десь пів дванадцяти, дванадцяти, або пізніше. Ну, пізніше, рідше, в основному, пів дванадцяти, дванадцяте. Я тебе скажу, я теж сова і я думав, що я така сова, то тобто я не мог ніколи встати рано. Я жив. в пяти минутах, десяти минутах от школы и в трех минутах от университета я всегда приходил последний. Mm -hmm. Но true. я тебе скажу, сейчас, наверное, потому что дети появились, мы где-то к десяти ложимся обязательно, я засыпаю с ними и я спокойно могу встать где-то после трех, может быть даже иногда где-то раньше и действительно продуктивно поработать даже в ночь. То есть и потом детей в школу, в, школу, в садик ты уже отвел а у тебя уже выполненные есть моменты. Ты спокойно, тебя, ты, во-первых, ты спокойно делаешь работу, тебе никто не маячит в мессенджерах, у тебя нету новостей, ты ничего не читаешь, ты можешь заняться, выполнить. Иногда бывает за час ночной или за два, выполняю работу, которую за день не могу выполнить. Вот такое как бы бывает. Привет Александру от команды Моби. Д звездочка Секей, то есть, да, ну я думаю, что YouTube не забанит. Ну, привет, да. Игорь да. У тебя, насколько я знаю, ты уже очень давно поддерживаешь проект Супины Лося. И как это уживается? к семье, к работе, к хобби. Как еще вот это? Потому что я знаю, ты принимаешь участие на эфирах, ты реально на съемках, ты реально там, я не знаю, сейчас мы узнаем, били тебя или нет, там и так далее. Расскажи вот этот момент. Так. В принципі, знаю проект. Ну проект існує вже три роки. Я в цьому проекті. Ну, в принципі, я не є членом цього проекту. Я просто іноді там на запрошення приходжу. Ми особисто просто познайомилися з Костянтином минулого року, а, от і це був, до речі, сюрприз від моєї дружини. На, на день народження таємно з ним списалася і просто мене привела до нього під, під під з приводом, що це там кудись мені треба щось завести. А тут стоїть Костя. А, а ти фанател от проекту? Так, звичайно, так. Чому? Чому саме від цього проекту? Тому що я така людина, в мене відчуття занадто. То мені здається, може це в цьому є трошки проблема це відчуття справедливості. Тобто, я завжди хочу, намагаюся там, щоб всюди було справедливо, де тільки можливо і. Коли я почав водити це з 17-го року, я відчув, що ну, безлад на дорозі відбувається, то або коли ти їдеш, або коли ти паркуєшся, або просто ну той, хто їздить, мабуть, знає про що я говорю. І якось просто випадково пам'ятаю, в 18-го року, коли цей проект почався, хтось десь в чаті надіслав. У нас був я пам'ятаю чатик автомобільний ми там про автомобілі. Говорили там з колегами на колишніх роботах, і надіслав. Я такий, О. А це прикольно. От. Ну, Я почав дивитися, дивитися якось ну, ми з дружиною, потім даже регулярно всі випуски дивилися. Ну, і якось так: в мене було таке бажання, я думаю, от, от мене туди, от би мене туди. Я думаю, всі так так. думають, багато, Особливо на дивані. Е, відповідно так, ну плюс Костянтин сам каже, що е, багато людей дійсно просяться постійно, давайте на, я до вас на рейди, до вас на рейди, але він не поспішає е, одразу всіх звати з собою, тому що дуже багато є неадекватних реакцій. ну В плані там, наприклад, він думає, от я от я їм влаштую, і він починає провокації влаштовувати дійсно на агресію. Да, та, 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 та. Там проект засновується на тому, що якраз нуль агресії зі сторони активістів, скажімо так. От. І, і виходить, да, бували такі випадки, що люди просто починають чи піаритись на камеру, чи що, і, і агресувати, і це виходить конфлікт, і ти програєш від цього навпаки, бо якщо там поліція, все, і ну, важко довести вже, хто був не правий. Ем, от, і відповідно, ми коли здружилися, я, ми списалися, і в принципі я запропонував, давай там приймеш участь. А я сказав, що в мене є дрон, я купив на той момент квадрокоптер. І кажу, я можу зробити кадри гарні. Наприклад, зверху можна буде масштабно видно там, наприклад, перекриття або там запарковане. О, супер, давай. От я ми якось так, спочатку я пам'ятаю, перші рази я просто на зйомках був, потім якось вже почав більш-менш. Ну, то прізно буває, буває, що я можу камеру там, наприклад, якусь додаткову взяти познімати або квадрокоптер. Буває таке, що і там беру участь в конфліктах, якихось перемовинах, датості. Таке бувало. Фізично ні разу не було. За той момент, ну, я не на всіх випусках бував, тих, не тих, котрих, наприклад, мені давали знати, ну казали, що можна прийти. там, то Був один раз, я був свідком конфлікту, там один з випусків на Кирилівській, там, де трамвайні колії, то я був, але я стояв трошки далі, тобто мене не зачепило, але я це все бачив. от. Я пам'ятаю цей випуск, да. там збили кого-то і... під мостом, да? так, да, там да. не збили. Він просто вда... типу, як їхав на велосипедиста, він вдарив його по капоті, так легенько. Ну, а да. Ці вибігли одразу з ногами тобто, на нього. Ну я стояв далі, камера була більш такий широкоформатний кадр, тому я стояв подалі і відповідно, ну тобто, мене не зачепило це. Хоча, ну там, в принципі, нічого серйозного не було, але достатньо неприємно, скажімо так. От тому е, я скажу так, що. Як ти кажеш на дивані, да, от коли ти дивишся випуск, то дійсно воно таке от просто аж ну, особливо ці такі тупі відмазки, просто ну, іноді ну, такі безглузді відмазки. Але коли ти там, у мене часто, у мене один раз було, що мене бомбило, реально просто по жерсті бомбило. Але в основному всі рази якось ти навпаки, ти це слухаєш і тобі смішно від цієї безглуздості. Тобто тобі починають щось таке розказувати. І ти, ти, ти дивишся на них такий, ну просто смішно. Тобі або там починають агресувати, або там факи тикати, або там щось таке. І, ти, і просто смішно. Отак, як Костя сам робить, він просто сміється на агресію там. Це Та хороший варіант защити, да -да -да. І, і, і Воно реально працює. Тобто тобі не хочеться агресувати. Єдине, на Одеській площі був випуск минулого року, отам реально дурдом просто був такий, ну, я не знаю, мене так бомбило після того випуску. Ну, Просто це рівень такої наглоти і не знаю. Невихованості на один квадратний метр, воно просто, мабуть, переповнено. Тому це от такі, да, бувають такі моменти. От. Але загалом, в принципі, я ж кажу, часто... Ну, і, і, і що найголовні, що люди, котрі порушують, наприклад, вони не усвідомлюють, вони починають сперечатися, щось розказувати. Там. Кажуть, от, ви там заради контенту, ви заради лайків, там, а Костя, ну, і це правда. каже, так ви ж робите цей контент. От реально, люди, котрі, наприклад, помилилися, ну буває таке насправді, да, там, або не довчили, або бачать дуже багато стадного інстинкту. Всі ж паркуються так. Ну, і я запаркувався. Нічого там знак, 334. І багато людей... Ой, вибачте, да, я від'їжджаю, все, про них ніхто не пам'ятає. Реально, ти спитаєш, ніхто, я навіть не пам'ятаю. Але зато ті, хто починає сперечатися, агресувати, розказувати, що ви не праві, що тут можна стояти, я на 5 мінуточок, або аварічка, от, ну… Вот вы сами робите этот контент, вы реально сами робите. Как вот. бы все або не порушивали, або выезжали одразу, мабуть, этот проект бы уже давно закрылся. Я тебе скажу, я встречался с Костей, Мы пересекались. Я был на четвертом канале и мы пересекались, и э, так получилось. С я просто включил телефон и задал вопрос: зачем Костя это делает? Зачем этот проект? То есть. Вірить ли он, що чоловік може змінити ситуацію? Як, як можна змінити ситуацію однієї, якщо ви один в полі боя? Я скажу, як. Ви знаєте, дуже просто: раз в 5 років ми можемо змінювати ситуацію в країні. Голосуючи на виборах Верховну Раду і на міських виборах, думайте, за кого голосуєте, запитуйте в них і голосуйте за правильних людей, ви зміните ситуацію в країні? От я хотів би адресувати этот вопрос тобі. Віриш ли ти, що? Вы, я не знаю, ты не в команде, но вы выходите на перекресток. Там два оператора, там два человека, силовой блок, Костя, и ты, и еще кто-то из патронов. Вы можете реально изменить ситуацию? Мені здається, воно таке дуже філософське, тому що з однієї сторони, ті люди, котрі сумніваються, сумнівалися, вони, можливо, наступного разу будуть думати. Я тобі скажу чесно, що і я після проекту став більш уважним. Тобто раніше там дійсно був якийсь такий мінімальний стадний інстинкт. Там А, став, там да Ну там я там трошки там, постою і відійду. да Але після цього проекту я став більш, тут, наприклад, тут не можна ставати, навіть якщо місце є, навіть якщо дійсно ти там нікому не заважаєш, ну не можна Значить не можна, принципово, все. Ні там 10 метрів від краю перехрестя, ні від краю пішохідного переходу. В жодному разі. Я поїду там декілька кол зроблю, або трошки далі. Далі я стану, я знайду де легально стати, де нормально, без проблем. Або у дворі, наприклад, теж без порушень, ніякому не заважаючи. Я пройду там 100, 200, 300 метрів це не проблема для мене, але я не буду порушувати. І я реально не бачу в цьому проблеми а багато людей. Просто от, ну, не можуть пройтися. Вони купують машину не для того, щоб ходити. Їм треба прямо от перед входом стати, і все, і пройтись. ну, то, ну я, я не можу зрозуміти цього. Тому, відповідаючи на ці питання, от ці люди, котрі сумнівалися, вони, в принципі, я вірю, ну і багато так хто казали, як я. Дійсно, це було, котрі підходять на вулиці, кажуть, я завдяки вашому проекту став більш уважний, став робити зауваження іншим. Да, так, такі є. Але ці люди свідомі, в принципі, вони просто там заблукали. А ті люди, котрі от такі, от, ну, бики, скажімо так, принципові, котрі рогами просто порушують, там ні. І дуже багато дискусій на цю тему сам Костя піднімав не один раз. Це. Це на законодавчому рівні має обмежувати. По-перше, це має бути штрафи більш ем, інтенсивні, в тому плані, що поліції мало, це проблема, і не всі можуть всюди встигнути. Тобто теорія розбитих вікон працює тут. Один порушив, другий пішов, каже: А чого? Ну всі ж порушують, і я порушую. Да? Е, тому інтенсивність. По-друге, сума штрафів, тому що для деяких людей там 300 гривень або 500 це не гроші, в принципі. Є багато кейсів, котрі так прямо в інстаграмі на камеру і викладають, кажуть, там мені деше дорожче типу, пропустити якусь зустріч з впливовими людьми, ніж я буду там. Ну, я там заплачу цих, там, штрафи, що я на смуги транспорту проїхав. Це друге сума штрафів. І третє, найдієвіше це мають бути бали. Штрафні бали, тобто проїхався в смузі транспорту, мінус там 1-2 бали. І все, коли бали закінчились, анулювання прав або анулювання транспорту. Ну тобто, як є в, скажімо так, в розвинутих країнах європейських або не тільки європейських, все там не церемоніюся, це порушив до побачення. Це оце буде тоді це працювати, бо активізм це все добре, окей, але воно ем, не вирішить проблему. Воно вирішить міс... Чим корисний проект зупинилося не стільки тим, що виховує людей а. Е, дуже часто в багатьох місцях після рейду, наприклад, або писалися, тобто це цього не видно глядачу. Костя особисто пише буває запити до Шеу, наприклад, до там, міської влади, або вони самі багато поліцейських дивляться, я знаю, ну Костя знає точно, і е, чиновників, наприклад, якогось там районного рівня, да, і вони реагують. Деякі реагують, наприклад, там проблема там, що на парку на тр, на тротуарі. Наступного дня поставили стовпчики або знак повісили. Таких випадків є дуже багато насправді. Оце цим корисно, да? це, це в принципі довгострокові зміни. Бо саме виховання, я ж кажу, воно, мені здається, із всього, із всіх тих людей, котрі ну, були в випусках, мабуть, ну, до 30% відсотків людей зміняться. Круто. Друзі, на завершення я хотів би сказати, Саша, виходить реальний примір того, як. можно балансировать довольно непростую работу в IT, как бы кто ни думал, семью все-таки, это двое детей, заниматься и общественной деятельностью, иметь позицию, поддерживать ее и принимать даже участие не просто с дивана, а реальное участие. Поэтому, наверное, я хотел сделать такой вот позитивный эфир, Uh, и ты этот позитив принес. Тебе большое спасибо. Uh, спасибо Александру за украинскую. И до новых встреч. Пока-пока. Бывает. -то.